І насправді ось той початок змін, коли до капусти почали додавати моркву, а потім всі інші інгредієнти, це дало змогу для того, щоб з'являлися все нові і нові салати. Ви лише подивіться, якщо взяти просто капусту і її заправити соусом, то це буде салат із капусти. Додаючи сюди моркву, це вже стає салат коулслоу. Додаючи сюди яблуко і селеру, це стає салат вальдорф. Якщо ми додамо сюди трішечки хріну і приберемо селеру, то у нас вийде такий гострий реліш. Якщо ми приберемо звідси, наприклад, капусту, а лишимо яблуко, моркву і сметану, то це вийде солодкий норвезький салат. Тому, як бачите, в світі все насправді дуже просто, і на основі цього салату я вам хочу показати, як можна зробити конструктор салатів вдома.